Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Друзяки, привіт! Сьогодні у нас в друзях буде ніхто інший як. Зараз я наберу повітря і скажу. Сьогодні у нас в ефірі буде Василь, дієтолог клубу сексуальних тіл. Ми сьогодні будемо розмовляти і розбирати. Ми повідомляємо. Значить, ми сьогодні будемо розповідати вам про такі маленькі тонкощі натуральної трансформації. Також як і для масонабору, так і для схуднення. Тому з Василем-дієтологом зараз ми сюди долучимось. Ви, якщо маєте якісь питання, обов'язково залишайте їх сюди в чат. Зараз Василь прийде до нас у гості, поки що його ще немає. Але він скоро підключиться. Василь-дієтолог, він буде відповідати на запитання, звісно, по дієтології. Якщо є запитання по тренуваннях, будь ласка, також кидайте сюди, я буду їх відповідати в вільну хвилинку, для того, щоб поділитись цінним. Назбиралось досить багато запитань, ми плануємо відповісти приблизно на 8 запитань. Якщо будуть ще якісь запитання по фітнесу, зауважте, по натуральному фітнесу. Багато питань тих, хто. Ну, тому що багато людей приєднується, так? Вони бачать десь фото, бачать форму, бачать десь там інші блогери мене рекомендують як натурального атлета. Я думаю, що варто представитись, засновник клубу сексуальних тіл. Мене звати Ростислав Романів, сам трансформовуюсь натурально, також трансформую всіх клієнтів клубу сексуальних тіл натурально. Що таке натурально? Тобто без темної сторони фармакології. В даному випадку, а саме сьогодні, ми будемо ділитись з вами, як це натурально скинути вашу жирову прослоєчку, знаєте, яка деколи може набридати. Або як все-таки добитись тої пишної сідниці, або, наприклад, тих біцепсів, які будуть привертати увагу не тільки... Здравствуйте! Всім привіт! Привіт всім, друзяки! Біцепсів, чи трицепсів, чи дель, тому що ми будемо також і про порції, це дуже важливо. Привіт, привіт, Василь. Коли Василь прийде? Друзі, де ж Василь? Я вже його зачекався. Напишіть, будь ласка, як мене чути. Поставте плюсики, щоб Василь прийшов, було все дуже класно і готово. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене дуже добре чути. Як швидко похудіти? Найкраще похудати дуже швидко, це не набирати вагу. Говорю, як є. Василь приєднався, Василь, привіт. Вася, прийшов, зараз ми переключимо. Василь, спробуй, будь ласка. О, так, Василь, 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 Василь. Ай-яй-яй-яй-яй. Очікуємо Василя, друзі, Василь-дієтолог зараз долучається в клуб. Наш клуб, нашу вузьку аудиторію. Василь, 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 Василь. Вау, Василь, привіт! Друже, ти мене так посунув, що в мене не видно тепер зачіски. Я її робив сьогодні, знаєш, тільки? Василь, я так розумію, що все-таки людям ти допомагаєш худнути, а от інтернет тобі постачає не зовсім якісний. Щось перебиває, Василь. Перевір з'єднання, будь ласка. Всі люди тебе чекають, всі хочуть узнати, як все-таки натурально схуднути. О, Василь, все, супер, давай. Всім привіт. Мене видно, не знаю, проставте якісь плюси або мінуси, чи мене хоч чути нормально, бо я, чесно кажучи, я завтикав з наушниками, думав, ну коротше, забув за них взагалі. Тому поставте хоч якийсь плюс, якщо мене чути нормально і видно нормально. Добре, що Василь не забуває вказувати, скільки води повинна випити людина. От німа роя. Ага. Геморой. Ну дивись, ми по геморою не допомагаємо, якщо все-таки в тебе виникли проблеми з цим тендітним місцем, то я рекомендую все-таки звернутися до лікаря, тому що ми працюємо тут виключно на твоє схуднення або на твій набір. Ми не лікарі, щоб давати тобі якісь рекомендації по геморою. Василь, ну що, розкажи мені. Принаймні мене чують, мене бачать. Мені питання, якщо якісь неполадки були, тому вибачайте. Тобто перший раз ми з Русланом таку трансляцію робимо, тому що дистанційно. До того ми завжди, коли Руслан перебував тут у Львові, ну, ми разом це робили, тому було набагато легше. Це я, ми вперше таке робимо, тому за технічний момент я прошу зараз вибачення. В мене таке перше, тому
не судіть суворо, постараюся максимально надати інформацію без перебоїв, самі кажуть вершки. Тому не знаю, хтось мене чув, не чув, знають, не знають за мене. В процесі познайомимося, звати мене Василь, діетолог клубу соціальних тіл. Тому в процесі будемо спілкуватися, хто має якісь питання, пишіть, постараюся всім відповісти максимально чітко, лаконічно, пояснити доступними словами про складні речі. Супер. Василь, пам'ятаєш, коли ми тільки розпочинали трансляцію, ти хотів поділитися анекдотом про фітнес з цією чудовою аудиторією, яка прийшла на цей вебінар? Ну, це більше, скажімо так, така трохи підсьопка, трохи над жінками. Дівчина хотіла одна похудати до літа, відповідно, вона пробувала різні методики, дієти, фітнес, ну, відповідно, треба напрягатися, ну, тобто треба якісь затрати робити. Вона старалася, в неї ніяк не виходило, і залишається місяць до пляжного сезону, і в неї приходить геніальний план, вона вирішила відгодувати чоловіка, так, щоб він був там в два рази більше від неї, і вирішила зіграти на контрасті. Тому, як мінімум, можна використати цей план для себе. І, типу, якщо ваша методика не вийде схуднути до літа, відгодовувати свого чоловіка, принаймні на його фоні, буде виглядати красиво. Супер. Ідея дуже прикольна, особливо для тих, хто лінивий саме у спорті, але дуже нелінивий у поїданні всяких смаколиків. Тільки вам доведеться ділитися хот-догами, гамбургерами з вашим чоловіком. А якщо серйозно, ми перейдемо зараз до запитань, які назбирали. І Василь буде їх зачитувати, в разі чогось якісь питання, уточнення, ви обов'язково пишіть. Тому що з Василем ми будемо старатися проводити часто трансляції. Але чисто технічно ми це не можемо робити дуже часто. Тому є трансляція, задавайте запитання, щоб потім не писали у дірект, як буває завжди. Після трансляції лиються повідомлення в дірект. Не соромтесь, якщо тут хтось не свій, то тільки ми з Василем. Василь, давай, перше запитання, яке нам задавали. Отже, поїхали. Перше, я їм, але не можу схуднути вже третій рік. Що мені порадити? Ну, як мінімум, вибачте, я цього разу ще почну трохи з підсьопками такими робити, трохи тролити, бо тут інакше, нормальними словами не можна донести до людей інформацію, щоб вони нормально, адекватно реагували. Не потрібно чекати 3 роки, щоб зрозуміти, дійти до того висновку, що потрібно щось міняти. Тобто, як мінімум, робіть це швидше, там місяць-два, як мінімум місяць, кожного місяця, який з вас приходить, тобто, як ви поставили собі перед якоюсь ціль, приходить місяць часу, ви собі подивилися. Тобто, є результат, немає результату, значить, сідайте, аналізуйте. Що не так робили, що так, і рухатися далі, міняєте програми, міняєте підхід до справ, відповідно рухатися далі. Не чекайте, тобто 3 роки чекати. Чесно кажучи, я теж був таким же самим, тобто я тратив 4 роки, 5 років, 6 років. Але дякую тобі, до мене то дійшло на даний час, тому кажу, не робіть моїх помилок і тих людей, які це робили. Тобто робіть це набагато швидше, тобто і більше, з більшою ефективністю, тобто віддавайтеся на тому більше. Супер, я запомню, можна? Так, кажи. Є такий момент, зразу в клубі сексуальних тіл, хто знає, це клуб сексуальних тіл, якому ми працюємо з Василем, якого ми постійно розвиваємо, де ми трансформовуємо людей. І дуже багато, коли ми, наприклад, створили людині, вона попала до нас на супровід, вона задає питання там через місяць або через півтора, коли застій в неї якийсь формується, коли, можливо, вона десь не бачить об'ємності. Та? Такі випадки бувають. Ми, наприклад, коригуємо постійно, тому що кожного тижня отримуємо її вагу. Але якщо йде застій, ми починаємо питатися не в програми тренувань, де є косяки, так як виразився Василь. Ми починаємо дивитись на моменти, які могла опустити людина. Як в більшості випадків, люди, отримуючи свої результати, вони деколи втрачають контроль над тими програмами, тобто вони десь порушують правила. Просто вони цього навіть не помічають. Наскільки ми разів переконувались, люди реально можуть щось забути, щось не добавити. Наприклад, навіть тренування. Ми виписали програму, де була негативна фаза, чітко написано, а людина робила з плюсовою фазою, тобто позитивною. І в такому випадку результати не мали в цей момент бути іншими, чим вона отримала. І такі моменти, десь косяки зі сторони клієнтів, вони теж бувають. Я не говорю зараз, що клієнти всі такі. Це був один випадок, Василь про нього знає. Але якщо ти бачиш ситуацію, що в тебе нема прогресу, в тебе є 2 варіанти. Звинувачувати когось, або подивитись на свої косяки, які ти робиш. Тому що якщо в тебе немає прогресу, значить десь ти робиш
з харчуванням помилки, або з тренуванням, або з відпочинком. Три варіанти. Василь, друге запитання. Я ще хотів доповнити до першого питання, маю ще деяку такий ремейк. То, в принципі, все, що ви робите в своєму житті, не тільки по харчуванню, задавайте собі конкретно ціль, чого ви хочете досягти тим ж самим схуденням. Але не просто поставити ціль це одне, далі пропишіть, які ви хочете мати об'єми, тобто по вазі, по об'ємах конкретних органів тіла, тобто чи біцепса, чи талії, грудей, тобто поставте собі ціль, ціль повинна бути конкретною, тобто не просто, я хочу схуднути, наскільки схуднути, за який період часу, як ви себе будете відчувати через той, за той період часу, або як ви будете себе відчувати тоді, коли ви досягнете тої ваги, тої цілі, яку ви поставили собі. Тобто пропишіть то собі конкретно на кожному листочку, щоб ви, щоб то стояло кожен день перед вами, і щоб ви знали, заради чого ви це робите. Тоді буде більша мотивація, і це краще буде вас, дасть кращий результат. Тому якось так. Василь, знаєш, доповню, зразу дуже багато людей постійно шукають в інтернеті якусь чудодійну формулу, і насправді вона існує, але люди її дуже обходять боком. Пам'ятаєш, це формула, де просто потрібно для схуднення занижити калорії, тобто в харчуванні, в прийомі їжі, та підняти в використанні, тобто задіювати більше активності. Все просто, але люди це обходять і шукають якийсь супер чай-пердяй, який допоможе тобі схуднути дуже швидко, і тим більше в тебе будуть здорові нирки і печінка. В принципі, це реально зробити, але тоді можуть полетіти ще якісь інші органи. Тому ми за здорове схуднення і здорове адекватне схуднення. Василь потім розкаже, скільки має бути кілограм у тиждень. Не більше і не менше. І саме чому Василь деталізує. Рухаємось вперед. Далі, друге питання. Вуглеводне вікно з сторони дієтології. Це важливо? Однозначно, що важливо. Тому що є після тренування є від 20 до 40 хвилин. Оце якраз вікно, яке вуглеводне вікно не потрібно закривати. Тобто, якщо це йдеться про схуднення. Тобто потрібно вживати їжу краще після години часу, тому що в той період часу іменно організм буде краще засвоїти, максимально швидко засвоїти всі речовини. Тому якщо ви туди закинете вуглеводи, то він перетворить то в інсулін і той ваш жир рознесе далі по організму, тобто з вашим тілом станеться наоборот. Тобто все ваше тренування піде не то, що просто на нуль, а воно піде ще в мінус через те, що воно ще гірше зробить вашому організму. Тому, якщо ви на схудненні, тому краще вуглеводне вікно не потрібно закривати. Тобто, вуглеводне вікно, то ми пізніше, тобто переговоримо, не знаю, що буде питання, то ми то можемо ще раз підняти. Це для любителів тих, хто звик бачити, як після тренування йдуть, наприклад, пауерліфтери з бананом в руці або снікерсом. А вони закривають енергетичну, тобто вони піднімають глюкозу для того, щоб виконати вправу і мати енергію прямо зараз. Їм не важливо мати форму, фігуру. Наприклад, ти, якщо подивишся на пауерліфтерів, більшість з них заплита жиром, але вони дуже сильні хлопці. І їм в цей момент, якраз коли закінчується енергія, вони саме додають собі вуглеводку для того, щоб бути ще сильнішими в даний момент. Тобто, якщо ти був на змаганнях по пауерліфтингу, а там багато є таких моментів, як, наприклад, фантики від снікерсів чи від кіткатів, де вони швидко заганяють собі глюкозу і після того отримують багато сили. В тебе ж ціль інша. В тебе ціль отримувати форму і закривати якусь, підсилювати там свою здатність, та там до певного, наприклад, навантаження не варто. Тобі варто думати про об'єми, тому білкове вікно закривати більш адекватніше, чим саме вуглеводне. Правда, Василь? Так, саме так, все вірно, ти сказав. Третє питання. Чи можу я швидше скидати жир, оскільки за рік скинув 7 кг і вага стоїть? Насправді питання, скажу так, двоякі, воно неоднозначне. Я не можу по цьому питанню визначити, яка маса тіла в той в людини, яка писала то питання, тому що, наприклад, якщо в людини 60 кілограм, при рості там 1,70 м, наприклад, тобто, можливо, їй не потрібно більше скидати, тобто, поставила собі людину, просто хоче подати. З таким підходом можна і до анорексії підійти, тобто, до маразму не перейшло. Тому це все відносно. Для когось 7 кілограм – це мало, для когось це багато. Якщо це вага 130 кілограм, при рості 1,80 м, це, звісно, маловато, тобто можна було б і більше. Тому мені важко сказати 7 кілограм. Зараз тут за кілограми може Ростислав якраз додати те, що ти говорив, скільки кілограм потрібно скидати. Тобто оптимальний варіант для схуднення – це 1 кілограм в тиждень, тобто не більше.
менше може бути, ну, тобто, як правило, так воно десь так і виходить. Але якщо ви зрозумієте, якщо ви скидаєте більше 1 кілограма, значить разом з, по-перше, ви скидаєте не жир, а скидаєте скоріше за все м'язи. Тому що в першу чергу будуть горіти тоді м'язи. Тобто ви результат зовсім інший, тому що за тиждень часу кілограм жиру важко спалити. Тобто, ну, мінімум це максимум має бути кілограм жиру. І ще запам'ятайте одне, як швидко ви скидаєте жир, так само швидко ви його наберете. Тобто, якщо у вас той процес довше стоїть, тобто, ну, мається в межах розумного, тобто, і ця вага, значить, після того, коли ви закінчите тренування, тобто, мається на увазі, вийдете з дієти, будете нормально харчуватися, той процес йде довше, у вас той ефект збережеться надовше. Якщо ви зараз скинете, наприклад, на якихось там на таблетках, там на мочогінних, не знаю, якісь там, виведете воду, спалите, не знаю, всі м'язи свої, тобто, і скинете за тиждень 5 кілограм, ви ті 5 кілограм, за коли то перестанете робити, знову повернеться до нормального життя, способу життя, ви їх зразу швидко і наберете. Тому, ну, підходьте до будь-якої справи з розумом і без фанатизму. До речі, знаєш, ще доповню, дуже часто в клубі помічаю такі, ну, багато людей приходить, звісно, можливо, у когось справді нема грошей, можливо, просто хтось хоче щось на шару, та? І в більшості людей, коли їх там, наприклад, ну, мені не важко, я їх запитую, там, коли вони хочуть якийсь контакт з нашим клубом мати, кажу, які способи похудання були, які, можливо, такі, бачите, якісь постійні помилки, які ви робили в тренуваннях чи у харчуванні, чи, можливо, якісь спостереження свої. Люди дуже часто пишуть, знаєш що, Василь? Вони пишуть. Чуєш мене? Так, давай, чуєш. Так, знаєш, що вони пишуть? Вони пишуть, що у них дуже часто може в тиждень мінятись вага. А я їм тоді задаю питання, а як ви важитесь? Люди можуть зважитись вечором, люди можуть зважитись в обід, люди можуть зважитися зранку, і відповідно вони хочуть мати різні показники, точніше один показник, який буде йти на спад. Насправді це не так. Найкраще, найвигідніше, коли важитись, Василь? Ну, звичайно, тобто, ну, і при чому важиться, важливо, в чому ти важишся, тобто, різний одяг так само різну вагу має, тобто, ну, як правило, поставте собі один день і одну годину, ту, яку ви займаєте. Ну, в принципі, можна і вечір, я би так категорично не критикував, що, типу, конкретно якусь день, тобто, можна, ну, краще зваження буде, тобто, значно зранку. Але, тобто, якщо не виходить, не знаю, в силу якихось обставин, тобто, хай буде вечір, але щоб то був кожний, ну, мець в азі. Ці заміри були, наприклад, що до понеділка вечора, значить кожна понеділка вечір ви це робите. Якщо це буде зранку, значить кожна понеділка зранку. Ну, тобто, що була якась система, тобто успіх буває тільки заради системи. Тобто у нас, коли ти заходиш в клуб, є система, якою ти чітко дотримуєшся. Дотримуєшся тої системи, воно відповідно відбуваєшся результату. Не дотримуєшся, починаєш халтурити, ну, десь щось не дотримуватися, воно відповідно не буде результату, ну і даремно потрачені зусилля. А знаєш, багато хто дивиться або буде дивитися в Ютубі це відео, в них напевно, що виникне запитання, а в чому різниця? Тобто я ж в принципі жир не можу набрати за день чи за пару годин. Яка різниця, коли я буду важитись? Але різниця в тому, що ти п'єш воду, а вода сама по собі може в тебе затриматися, якщо ти з'їш трішки більше солі. Тобто є такий в нас баланс в організмі, сольовий баланс, коли ти з'їв багато солі, а для цієї солі затримується певна кількість води. Так само, коли ти з'їв багато вуглеводів, затримується теж кількість води, тобто на 1 грам. А в вуглеводі затримується 3 грами води. Так, всім привіт. Всім привіт, хто приходить. Радий бачити вас. Якщо питання будуть, пишіть. І виходить так, що ти можеш один день випити там більше води, тому що ти з'їв більше солі. І ти вже будеш важити на там, кілограм, на півтора більше. Якщо ти хочеш все-таки важитись будь-коли, і ти маєш бути психологічно готовим, що в тебе буде кілограм вверх, кілограм вниз. Тобто точності в тебе не буде. Тому що хто проконтролює, скільки ти їсиш солі? Наприклад, коли ти їсиш її з різними там чіпсами, коли ти з горішками їсиш їх, ти цього не побачиш. І тоді потім будеш казати, в мене якась вага дурна просто, я не знаю, то 2 кілограма плюс, то 2 мінус завтра. І ти в шоці. Тобто відповідна мотивація в тебе буде нижче плінтусу. Правда, Василь? Все правильно, все вірно. Чудово, супер. Приходимо далі. Так. Четверте питання. Ви враховуєте калорії, чи ви враховуєте білки, жири і вуглеводи? Ну, тобто, таке, скажімо так, неоднозначне питання, я відповім, типу, а можна їхати на машині без палива? Ну, не знаю, тобто, взагалі без палива. Ну, це дві речі, які є взаємопов'язані. Тобто,
я поділився фішкою, тобто, ну не знаю, може відкрив для когось секрет, але скоріше все ви це знаєте. Тобто, яка суть, яка методика, тобто є ваш організм. Перше, потрібно визначити кількість калорій, які потрібні вам в день для нормального, тобто ну, для нормального функціонування. Не там, ну, визначається ваш ріст, ваша вага, ваш вік, ваша діяльність. Ці фактори впливають на кількість калорій, яку потрібно вам спожити. Тобто. І відносно того розраховується денна норма калорій ваша. І вже від тої денної норми калорій розраховується кількість білків, жирів і вуглеводів. Тобто ну, це взаємопов'язані норми. Тобто є норми, ну, на рахунок білків, жирів і вуглеводів є різні формули. Тобто є 1-1-4 типу формула, що типу одна частина білка, одна частина жирів і 4 частини вуглеводів. Ну, різні методики, тобто зараз для якого тіла по-різному підходить, тобто в нашому клубі ми індивідуально підходимо до кожного окремо, до кожного нашого клієнта, тому для когось одна методика підходить, для когось іншого, тому однозначно не можу сказати. Їх і в інтернеті є безліч, тобто кому щось порадити зараз одне сказати, це буде неправильно з моєї сторони. Тому краще я не буду розказувати, не буду вас сводити в уман. Супер. Одне, що ми можемо сказати чітко з Василем, що можемо рекомендувати, дієта має бути адекватна. Тобто виключити якийсь елемент, наприклад, білки вимкнути, та, чи вимкнути все-таки жири, чи вимкнути вуглеводи, це не є адекватно. Тобто якщо ти бачиш людей, які кажуть, я худну, бо я нічого не їм, можемо подивитися в очі і сказати, ну, ти дурачок. Тобто таким чином це тільки шкодити своєму здоров'ю. Якщо ти готовий в майбутньому отримати шкоду для свого здоров'я, ти можеш зробити і впровадити цю систему харчування, ну, назвемо так. Насправді має бути поєднання. В першу чергу білки, жири повинні бути постійно, тому що це є оновлюючі інструменти, тобто оновлюючі саме матеріали для твого тіла. А іншу – це вуглеводи, тому що це енергія. Якщо організм, наприклад, не отримує певну кількість вуглеводів, він собі зможе її отримати з чого? Правильно, своїх білків в крові або в амінокислот. Тобто зробити глюконеогенез. Таким чином ти отримуєш саме енергію, але ніяк не зробиш білки собі в організмі чи жири, тому постачає якісні. Оце ми можемо з Василем чітко сказати. А Василь дуже чітко підмітив, що він не буде зараз давати, тому що кожен індивідуальний. Дивись, Василь, там задавав хлопець питання. Я він бачу, пішов в зал, значить, і хоче спитати, що йому їсти. Ну, знову ж таки, він поставив питання, пішов в зал тренуватися, як харчуватися. Він, я не знаю, яку він ціль поставив, тобто для набору чи він для схуднення поставив. Для набору буде одна, типу, для схуднення буде друге. Ну, як харчуватися? Ну, я не знаю, що відповісти на це питання, оскільки сам розумієш, типу, двозначна відповідь. Можу пояснити взагалі, що, ну, на схуднення, наприклад, це буде... Парубок, який став запитаннячко, напиши, будь ласка, що ти хочеш в залі. Що ти хочеш отримати? Я можу, ну, Руслан, можу наперед йому трохи, ну, не знаю, випереджу його, скажімо так, і добавлю до попереднього коментаря на рахунок калорій. Тобто, знову ж таки, повторюся, тобто, визначили свою кількість калорій. І зараз від того, тобто, ви прийшли в зал, визначили свою кількість калорій добову. Відносно ваших цілей, що ви хочете зробити? Тобто, там, наприклад, моя вага, ну, по-грубому, що є різні калькулятори калорій, в інтернеті їх безліч. Самі примітивні, я можу тут поділитися з вами, щоб визначити кількість калорій, свою вагу помножити на 28. Свою вагу помножити на 28. Це є, ну, він не точний, тобто для того, щоб точно можна врахувати 4 фактори, ті, які перераховував. Вік, вага, інтенсивність, якою ви займаєтеся, і ріст. Тобто 4 фактори, тобто, якщо ви, ну, тобто, ну, є різні калькулятори, і на них можна більш чіткіше визначити свою кількість денну норму калорій. Але так примітивно, як кажу, на хлопський розум, 28 помножити на свою вагу. Ви будете знати, яка ваша денна норма калорій. Відносно тої денної норми, якщо ви пішли в зал і хочете схуднути, відповідно, ви вас свою їжу, ту кількість калорій, яку ви маєте спожити за день, маєте меншу кількість її споживати. Тобто, як мінімум на 100 калорій менше. Ви тоді споживаєте якийсь там тиждень-два часу, споживаєте на 100 калорій менше. Дивіться, який результат. Є результат, значить продовжуєте в такому ж темпі. Якщо немає результату, зменшуєте ще на 100 калорій.
Але, ну, відповідно, ви маєте від чогось відштовхнутися. Тобто, ну, якраз цим поштовхом має бути визначення кількості ваших калорій, які має визначатися в день. Тому що для кожного, ну, хтось інтенсивно працює в день, хтось вже ну, веде більш пасивний спосіб життя. Тому, ну, однозначно я не можу пояснити і дати якусь чітку відповідь, що ви харчуєте так, чи інакше. Я не знаю, який у вас стан, яка у вас вага. Ну, тобто, ну... Я навіть допам'ятаю, що то, що я так сказав. Так, є люди, які прямо, наприклад, дивляться, і вони зараз кажуть, о, мені треба 2000 калорій, супер, вони там вирахують свої промножень, і вони підуть, з'їдять Big Mac меню, вони там отримують 500 калорій, да, там, чи 600, вони потім підуть, з'їдять хот-дог, в якому буде на майонезі тільки лише там чинковій олії від м'яса, не, де жарилось м'ясо, тобто ще 500 калорій, вони з'їдять таких 4 страви в лапках, і вони скажуть, блін, я набрав той калораж, але в принципі мені треба, значить, менше, бо я далі поправляюсь. Є адекватність, тому що жири трансжирні, прожарені, які ти отримуєш в свій організм, вони не є тим матеріалом, який має бути повноцінно засвоєний. Повноцінно засвоїтись він може лише в жир, а в кращому випадку в ектоморфі вони просто вилетять, як і зайшло. Тобто, ну, ви мене розумієте, про що я говорю. Таким чином, ви маєте дивитись прямо і адекватно на побудову свого тіла, бо ці матеріали, які ви туди привозите через свій рот, та, ті матеріали будують ваше тіло. Якщо будете їсти там гамбургери, ну, будете схожі на гамбургер. І немає значення, хоч там буде 500-600 калорій. Тобто повноцінних амінокислот, повноцінних ненасичених жирних кислот не буде, і організм не буде отримувати можливості оздоровлюватись. Буде слабкий імунітет, а далі вже будуть хвороби проявлятися. Я ще доповнюю, Ростислав, там мужчина то відписав, що він є худий, і він хоче набрати форму, тобто м'язову структуру. Ну, в такому випадку, знову ж таки, ну, без фанатизму підходити, ну, тобто, то ж саме, що тільки що Ростислав повторює, я вам ще раз повторю, тобто, є кількість калорій, які ви маєте спожити в день. Відносно, значить, до тої кількості ви додаєте, але, знову ж таки, додаєте білки, ну, в основному, саме білки, жири і вуглеводи. Однозначно, що в організмі має бути цих три складових. Без них, типу, ну, організм не буде функціонувати, ви не будете мати того результату, тому... Якщо хтось сидить там на білкових дієтах, там, на ще якихось, на вуглеводних, я того не дотримуюся. Тобто я такою методикою не займався. Типу, ну, організм недаром так створений, що, ну, тобто, для чогось придумувати білки, жири, просто їх має бути певна кількість. Ну, мається увазі, ну, і співвідношення до них. Що можу ще пропонувати тому мужчині, наприклад, якщо я набираю масу, ну, для мужчини, в принципі, має бути розрахунок білка на 1 кілограм ваги. Це 2 грами білка, ну, тобто як мінімум від 2 грами білка, можна і більше навіть. 2,5 грама білка на кілограм ваги. Тобто якщо у вас там 100 кілограм вага, значить 200 грам білка в день ви маєте споживати. В день. Ну, тобто з такого розрахунку. Він може бути в різних. Так, зразу от хочу також сказати для тих, хто мислить прямо. Якщо, наприклад, ви приходите в клуб сексуальних тіл, або люди, які приходять, подають заявку, фіксують, в анкеті є питання, ниркова недостатність, присутня чи відсутня. І людей інколи так, ну, задають питання, а чому ви мене питаєте, чи в мене ниркова недостатність? Василь, дивись, ну, ми без того питання не зможемо прописати, по-перше, людині ребуксин, це такі вітаміни, які можна купити в аптеці для серця, тобто магній, калій. А по-друге, з слабкими нирками завантажувати сильно білком теж не є дуже добре. Потрібно поступово адаптовуватись. Так, і хтось зараз, наприклад, сидить дивиться це відео з нирковою недостатністю і такі, блін, так, дієтолог Василь сказав, значить, рвати 200 грам, все, я буду. Тобто, для тих, хто прямо мислить, ми кажемо, відрізаємо це отак в бік. Тобто, Василь говорить приблизні дані, ті дані, які він бере середньостатистичні з клубу сексуальних тіл. Тут бачиш коментарі знову, я взагалі не тостію, скільки б я не їв, я просто займаюся бігом і в мене вага стабільна. Ну, класно, ну, класний метаболізм, організм класно засвоює ті речовини, які ви даєте, значить нормально, можливо, харчуєтеся, ну, типу, я можу тільки попишатися такими результатами, тобто, коли ти постійно... Це індивідуально, знову ж таки, бачиш, от мужчина пише, що він це, що він в ньому по-іншому організм реагує. Так, йому треба може менше навантажень. Тобто, знову ж таки, він пішов в зал, це попередній мужчина, який коментував, що він сухий. Невідомо, що він там, як він буде тренуватися. Тобто, ну, це все в комплексі. Ми зараз надаємо рекомендації, блін, він підійде з фанатизмом, скажімо так, до тої справи, блін. Скажу, от мені там казали, типу, а тренування буде робити, наприклад, на велику повторення, на кількість повторень, тобто на сушку. Харчування на набор,
тренування на сушку. Типа, і тут дисонанс починається і попандос. І Пен каже, от мені порекомендували, а в мене якась фігня, типа, виходить. Я знову, тобто, не знаю, підходить всім з розумом. Я ж кажу, мене вже просто, я буду тролити таке, ну, це просто фанатизм. Я п'ю зелений чай, результат чудовий. Ну, на рахунок зеленого чаю, це теж прикольно. Він гарно розслабляє, він додає ефект релаксу. Але щоб на ньому, наприклад, жити, та, якщо його пити там без цукру постійно, просто жити на чаї, ну, довго не протягнете. Можливо, ви ще хотіли якісь питання задати після того. Ну, те, що ви п'єте чай, це справді круто, він заспокоює. Всім, хто десь дуже сильно нервовий, можете собі долучити цей чай, Василь не дасть збрехати. Я сам інколи попиваю. Не забувайте, що в чаї є більше кофеїну, ніж в самій каві, тому, ну, якщо це справжній чай. І кава насправді теж дає ефект схуднення, тому і зелений чай так само дає ефект схуднення. Ну, тобто, може ви і худі якраз за те, що п'єте зелений чай. Ну що, давай наступне запитаннячко відкриємо людям. Так, давай. Я хочу таку форму, як Ростислава. За рік набрав 2 кілограми, але прес ще видно. Може щось додати? Я би сказав, і можна, і треба. Тільки питання, що додати, скільки додати і коли додати. Тобто, знову ж таки, харчування, ну, рік, за рік часу 2 кілограми – це мало, однозначно мало. Для того, щоб мати таку форму, як Ростислава, тобто, якщо ти спостерігав за Ростиславом, він за півтора місяці, якщо півтора місяці тому, він марафон, Палата Ростислава, ну, не знаю, зараз марафон, ти ж краще, розповісти за свій виклик, який ти поклав. Краще ти розкажи, я не буду це промочу за те, що ти, за твої плани. За натурашко. Ну, на рахунок натурашко це було чисто свідоме рішення. Ми почали робити такі деякі тести своєрідні, тому що я зараз змінив деякі тренування, я змінив деякі підходи з Василем до їжі, до харчування. Ми почали робити акцент на те, що раніше я взагалі вважав безглуздим. Поділюсь маленьким секретом, наприклад, сама картопля, якщо її просто купувати, та, от картопля і яйця. Якщо їх їсти разом, вони засвоюються набагато ефективніше і якісніше. Тобто засвоєння яєць в той момент дуже-дуже класно піднімається, і сама картопля приносить більше цінності. Я говорю про варену картоплю, а не про Макдональдс і патату фріту, знаєте. Ти вже почали мріяти, знаєш. Так, бо деколи мені люди задають питання, вони дивляться мій влог на Турашку, де я записую, що я їм, як я харчую, знаєш. І інколи там вистрілює така інформація, де я можу там поїсти собі на морозиво з ним, та? Додатково зроблять, дружина недавно робила Рафаело, тому що тут в Іспанії цукерки досить такі дорогі, 1000 гривень за кілограм. Ось, і робимо Рафаело самостійно, та? Вона зробила дуже смачні, я собі теж їх їв. Які, думаєш, запитання приходили? А я можу собі додати це харчування? Я можу це додати? Знаєш, люди інколи хочуть хитрити. А в плані масонабору я це роблю свідомо, тому що я готовий набрати зайвий жир, я готовий дати більший калораж, я готовий, коли в мене немає емоцій, енергії, мотивації, я готовий з'їсти. Тому що я знаю, в мене появиться більша прослойка на жирі. Потім прийде час, коли я це буду палити, я знаю, як це робити. А ті, хто, наприклад, хочуть на схудненні робити, ви тільки розчаруєтесь, додаючи такі продукти некорисні. Тому тепер навіть у відео на Турашку я попереджаю, щоб люди цього не повторювали, розумієш? Ось, тому, друже, якщо ти хочеш набрати м'язову масу, якщо ти хочеш рости, в тебе має бути баланс. Наприклад, ми з Василем завжди вищупуємо в кожного клієнта. Ти скажеш, як ви по онлайну будуєте програми людям? Ми будуємо з погрішностями, ми будуємо, я не говорю, що ми дуже точні, ми не є дуже педантними, дуже точними, у нас немає якихось апаратів, які щось там вимірюють, так? І виходить такий момент, що ми тестуємо, переважно наше попадання 85-90%. Кожного тижня ми бачимо результат. Якщо ефекту немає два тижні, ми різко змінюємо стратегію і міняємо вправи для клієнта, міняємо харчування для клієнта. І він отримує результат. І думати, що є якась супер елегантна формула, це помилятися і обманювати себе. Василь, не дасть мені збрехати. Там ваше питання було, ти так на перекладенні накачався? Ні, насправді дуже, дуже люблю перекладину, дуже люблю бруси, і це я був турнікменом. Якщо ти хочеш, можеш подивитися форму, яку я просушив на брусах. Це у мене на Ютубі вона висить, або внизу в Інстаграмі на такому чорному фоні. Це просушений дрищ. Це саме я. Вага моя тоді була 69 кілограмів, якщо не помиляюсь. Я був задоволений цією формою, тільки хотів трішки більшого і натурально.
Саме тому я долучав вже інші експертні підходи. Не просто так брати і стріляти, рухатись вперед, а потім задавати запитання через рік. Чому я скинув чи набрав 2 кілограми? Це безглуздо, тому що, знаючи наш метаболізм, знаючи, як його можна розігнати, знаючи ендокринну систему, ти можеш дати шалений скачок, шалений результат. Але люди інколи жаліють гроші і тратять на це роки часу. На жаль. Василь, тебе вже всі запитання? Мої там. Супер, дивись, в мене прийшло запитання від Ірини, що поки ми з тобою розмовляли. Чи можна під час худнення, коли дуже хочеться, дуже, Василь, зауваж, ця людина тебе просить, щоб ти якби їй допоміг, порадив, щоб вона їла солодощі зранку, і які саме можна їсти? Що б ти порекомендував? Ну дивіться, якщо от прям така ломка, от прям не знаю, що прямо аж кидає, типу, от, щоб від цього солодкого, блін. Можна, наприклад, там одну плиточку чорного шоколаду 76%, щоб був, ну тобто, щоб був чорний і іменно без там не молочний, там ніякий чорний шоколад зранку, але в першій половині, обов'язково в першій половині дня, тому що ті вуглеводи, які попадуть в ваш організм, ви в процесі дня, ви їх спалите, тобто вони ніде не засвоюються, вони інсулін рознесе їх по організму, тобто воно ніякого не буде ефекту. Якщо ви ті ж саме ту плиточку шоколаду закинете вечір, годинка 9, 10 перед сном, прямою наводкою, воно летить все вже. Я ще скажу зразу, доповню тебе, можна? Так, будь ласка. Дуже важливо звернути увагу, що вечірній час, так, він само собою дуже шкідливий для того, щоб споживати якісь швидкі вуглеводи, тому що, по-перше, ти нікуди не рухаєшся, ти лежиш, дивишся телевізор або там переглядаєш якийсь серіал, і в цей момент ну, твій організм не сприймає всю їжу, не тратить цю енергію, і воно засвоюється в жирове депо. Але якщо ти їдеш в авто або в потязі, та, ти думаєш, я їду зранку в потязі, та, я собі можу з'їсти. Насправді, якщо ти їдеш в потязі зранку, лежиш там 3 години, за годину та глюкоза розійдеться, і інсулін її перенесе в жир. Тобто за цей час неадекватно буде споживати шоколад. Тобто, якщо ти знаєш, о, я зараз їм шоколад, а в мене зараз дуже така важка робота, я буду розгружати вагони. І ти тоді з'їв цю шоколадку, і в тебе потім енергії, щоб ті вагони розгрузити. Але будь готовий, що певна частина інсуліном все-таки буде забезпечена в твоє жирове депо. Ну, а певна частина буде виведена як продукти розпаду. Щоб люди не будували ілюзій, зразу ріжемо, знаєш? Скільки часу відпочивати? Задає питання Артем. Василь, допоможеш? Та без проблем, але я думаю, тут Америку я не буду відкривати. Блін, це 7 годин, ну, від 7 до 8 годин. Тобто, є ще теж нюанси. Я суджу по собі, наприклад. Тому що я, наприклад, в день, ну, в мене перша половина дня інтенсивна. І для того, щоб друга половина дня було інтенсивною, тобто я, наприклад, позаймався в день, ну, попрацював на роботі, в обід позаймався, годину третя, четверта, ну, по обіду, звичайно, після тренування нормально відновив організм. І я даю собі сон, тобто мені потрібно десь 15-20 хвилин, буває 30 хвилин, я лягаю, типу, ну, просто відпочити для того, щоб моя друга половина дня була максимально ефективна і корисна. Тобто можна не відпочивати, тобто дивіться по собі. Але я просто для себе свій організм, що якщо я не відпочину, я буду далі працювати, але моя ефективність буде меншою. Тобто, зрозумійте, якщо ви от, просто не будете, от не спіть, наприклад, 2-3 дні, тобто, ну, тобто підряд, попробуйте не поспати, тобто організм все одно своє візьме, розумієте, він почне проявлятися в це в різних випадках, тобто, не знаю, там сумливість однозначно, а на увазі різні болячки, хвороби почнуть вилазити, тобто він все одно захоче, щоб ви відіспалися. Тому не експериментуйте в тому плані, що організм завжди хоче відпочивати. Я навіть десь читав одного часу, американські вчені вивели, що саме ефективний сон в обід 15 хвилин. Не більший, типу, і не менше, іменно 15 хвилин. Саме за той час організму якраз достатньо енергії, ну, часу, щоб відновитися і почувати себе після 15 хвилин бадьору. В них навіть є спеціальні такі заклади, де ти приходиш і на 15 хвилин, ну, спиш іменно 15 хвилин. І за що вони тебе там будуть, ну, вони причому ще й за гроші за тебе беруть. Тому користуйтеся безплатною порадою, тому спіт, ну, в обід відновлюється собі 15 хвилин. Ну, тобто це достатньо, може більше, ну, як кому подивіться самі для організму. Тобто, в мене спочатку був 15 хвилин, зараз я вже збільшу чомусь до 30 дизайн. Відносно того, напевно, що я більше не даю навантаження, тому, напевно, організм потребує більшого відпочинку. Тому 7-8 годин,
І причому самий кращий результат був, це має бути одинаковий режим. Тобто, якщо ви вбігаєте 11 година, а встаєте 6 година, що то був режим. Тобто, в мене, як правило, я лягаю 11, стою пів сьомої, але в мене постійно один той самий режим. Тобто, плюс-мінус 10 хвилин, тобто він поправка на навітер, як то кажуть. Тобто, але він в мене стабільний. Ну, буває там один день в тиждень, типу, що є збій. Але я регулярно стараюся лягати і вставати в ній ті самі години. Тобто організм звик до того. І мені достатньо до кількості годин, які от, ну, про які я сказав. Хтось лягає, типу, мінімум 12 годин іде забагато. І якщо сплю більше 8 годин, я починаю боліти голова. Тобто організм сам реагує, тобто більш в зворотню сторону. Тому, ну, по кожному організм по-іншому. Але кажу, та то, ну, я Америку не відкрив. Всі знають, 7-8 годин це достатньо. Тому я не буду нічого нового придумувати. Я вам рекомендую, але це був графік, тобто, ну, режим дотримується режиму, тому що організм перевикає до режиму і дає максимальний результат. Василь, тут Ірина задає ще питання, я відповім на нього. Гаразд? Давай. Вона дуже чітко підмітила, що зранку йде підняття інсуліну. Дивіться, дуже важливо зрозуміти так. Для тих, хто хоче набрати м'язову масу або схуднути, варто зрозуміти, що зранку йде пік гормонів анаболічних, це гормон тестостерон. І також гормон росту. В цей момент, якщо ви тільки проснете з'їсте шоколадку, ви, на жаль, забуксуєте анаболічні гормони, тому що підніметься інсулін, а інсулін – це гормон, який якось зменшує, він тисне на гормони, такі гормон росту і тестостерон, анаболічні гормони. І в цей момент ви втрачаєте можливість росту або схуднення повноцінного. Тобто процес буде проходити, але ви його буксуєте. На скільки процентів залежить від вашого метаболізму? Тому, якщо адекватно підійти до ранкового прокидання, випити води і з'їсти додатковий білок 15-20 хвилин до постачання вуглеводів. Немає значення довгих чи швидких. Тому що в синтез білка якраз амінокислота розчиняється, десь приблизно протеїн розчиняється 30 хвилин в організмі, так, він до амінокислот. І він тоді починає рухатись по вашій крові, робити синтез білка в тих клітках, де це необхідно, тобто в тих митохондріях. А ваша дія тільки поїсти через півгодини нормально, повноцінно. Гаразд? Бачиш, тут ще, знову ж таки, ми сказали перша половина дня, для когось перша половина дня поняття розтяжимо, як то кажуть. Тому треба, блін, дуже нас уточняти, коли це. Я, ну, особисто, я мав на увазі в період, ну, я стараюся шоколад вживати десь в період з 10 до 12. Тобто в мене якраз попадає на той час, на той період часу максимальна моя діяльність, тому, ну, я стараюся на іменно в той час, воно дає мені більше енергії, тобто я забезпечую свої відповідно вподобання, свої бажання, що я щось солодко з'їв, і воно не дає якогось негативного результату. Тому бачу, де мене на наступний раз враховувати ці часи, треба вказувати точніше. Деталізовувати. А чому я часто відчуваю голод? Запитання задає Андрій нам. Буває таке дуже часто в людей, особливо з ожирінням. Василь, знаєш, є в нас такий гормон. Він, в принципі, відповідає за те, щоб підтягувати нам інформацію, що ми голодні. Він формується і контролює жирові клітини, він контролює рівень глюкози. Але коли, на жаль, йде збій, а він йде тоді, коли, наприклад, проходить сильний жир в організмі, тобто стадії ожиріння або перед стадіями ожиріння, він починає давати збій. Тобто він десь гальмується, буксується, він не може нормально функціонувати, і в цей момент людина постійно відчуває голод. І це є така пастка для тих, хто товстенький, і він товстішає дуже швидко, тому що постійно голодний. І людина старається вийти з того голоду, вона заїдає бургерами, заїдає, там, запиває кока-колою, не усвідомлюючи, що там купа цукру, так? Вона їсть, наприклад, додаткову картоплю фрі, щоб збільшити калораж, щоб втратити цей голод. Але, на жаль, це короткостроково. Тому важливо зрозуміти, що розгін метаболізму повинен бути як і на початку схуднення, так і на початку набору м'язової маси. Василь не дасть збрехати, що клієнти, які до нас приходять, в нас є чітке запитання в анкеті. Клієнт, коли її заповнює, там пише, чи тренувались ви до цього, як ви харчуєтесь. І по тих двох запитаннях ми бачимо, чи клієнта готовий метаболізм, чи не готовий. Більшості людей він просто загнаний в кут і сидить там, пишіть тихенько. Тому що без нього ми не зможемо повноцінно працювати. І ми десь в середньому 2-3 тижні відкриваємо його пришвидшення, і тоді вже людина починає давати прогрес. Все ніби просто, але люди цього не роблять на початку, вони зразу починають обрізати собі вуглеводи,
і думає, що це пришвидшить процес. Но, насправді це тільки буксує, тому що заповільняється метаболізм. А при заповільному метаболізмі наш організм старається максимально зберегти енергію. І він тобі жир просто так не буде віддавати. Будь здоровий, Василь. Дякую. Я ж хотів додати на рахунок голоду. Голод може так само появлятися, ну, воно все тягне за собою ланцюгову реакцію, скажімо так. Тому що коли людина наїлася, ну, не знаю, багато людей запивають ту їжу, яку вони з'їли. Категорично заборонено запивати. А якщо ви ще запили холодною водою, це взагалі контрольний вистріл у голову. Тому що самі розумієте, що холодна вода робить з жиром. Тобто, що стається жиром при холодній воді. Тобто, якщо ви вже запиваєте, от власне, я знаю, та ж сама ломка, типу, якщо вже запиваєте, то запивайте принаймні гарячу водою. Тому жир ще, як мінімум, тобто він буде, ну, мається, він буде відкладатися, він буде ще в рідкому стані, і організм ще краще зможе його працювати, тобто йому буде легше з ним справитися. Але, в принципі, не рекомендують, жодні лікарі не рекомендують запивати. Ну, споживайте воду до, за 20 хвилин до прийому їжі, і годину, там, ну, 40 хвилин, година після їжі. Це саме оптимальний варіант, тоді організм краще засвоює ті всі речовини, які поживні речовини, всю їду, яку спожили, він краще засвоїть і дасть максимальний ефект. Ну, ну це такі фішка моя особисто, тобто, ну, поділюся з вами. Супер, дякую, Василь. Дивись, тут ще є запитання, значить, це бачу більше до мене відноситься. Знову ж таки, до Андрія, ексцентрична фаза тренування, чи можна її додати в програму? Хочу спалити жир. А що таке ексцентрична фаза, для тих, хто не знає? Це негативна фаза, при якій йде робота з вагою повільно, тобто з концентрацією на м'язову групу. Її можна додати, вона є безпечною в більшості випадків. Один момент, коли її не можна використовувати зразу, це тоді, знову ж, коли людина починає тільки як новачок приходити в спортзал з непідготовленою серцево-судинною системою, з непідготовленою нервовою системою, з, можливо, заповільним метаболізмом, а це причина збиття гормонів, тобто ендокринної системи. В цих випадках ми робимо що? Ми робимо так, що клієнт приблизно 2 місяці тренується на об'ємному тренінгу, тобто швидко робить кругові тренування. Він тренується також на статодинамічному тренінгу, а тоді переходить вже на негативну фазу, щоб завершувати об'ємність, тобто робити більш такі пишні, гарні м'язи, такі, знаєш, от, як Василя. Краще в тебе. Ось. І таким чином ми якось підходимо до цього адекватно. Але люди люблять брати і йти прямо в болото, знаєш, а потім, коли там застрягають, починають кричати. Нашкодити собі, раз плюнути. Я бачу, стільки людей собі травми робили, та, ну просто безглузді, насправді, які можна уникнути, просто навіть просто написавши, проконсультувавшись з експертом. Я сам інколи зараз тестую багато нового, але я не можу це собі дозволити тестувати без думки експерта з боку. Раніше я був такий безбашений, я інколи робив такі штуки, я один раз просто собі травмував плече. Просто віджимався на руках до цього, до стіни. І не так поставив руку, потім болі були такі, що я не міг навіть рухати. Інколи це віддається. А варто мені було тільки спитати з тренера, з яким я потім працював, чи це безглузда вправа чи ні. Він мені би зразу сказав, що не роби цього, тому що там від одного повороту ладоні можна змістити собі плече. То це були мої помилки, на які я вчився. Я не хочу, щоб ви також їх допускали. І в харчуванні також є помилки, які люди дуже часто допускають. Василь, наприклад, коли худнув, у нас була така взаємовигода. Василь, значить, мені будував програми тренувань, а я йому, точніше, програми харчування, а я йому програми тренування. Тобто ми один одного підтримували. Нагадай тоді результат, який в тебе був? З 94 кілограм просушився до 87. Тобто, якщо просушити і зберегти таку вагу, в принципі, це є адекватно. Тебе було видно тоді, наскільки я пам'ятаю, 2 верхніх кубика, правильно? Ну. Ось, можна підійти, навіть якщо ти десь з кимось комбінуєш. Наприклад, ти експерт в одній ніші, як Василь дієтології, да? Він собі сам попідбирав дієтологію, в нього був свій дієтолог. І я допоміг йому з тренуванням. Тобто, знову ж таки, ми один одному допомогли і допомагаємо надалі. Але якщо ти розбираєшся в чомусь одному і брати іншу нішу безконтрольно, це не буде давати тобі результат. Багато людей кажуть, а як мені зрозуміти, що я не виснажений?
банальне запитання, правда? Вчені довели, що коли ти прокидаєшся зранку, якщо ти прокидаєшся сам, без будильника, і ти бадьорий, значить ти не виснажений. Уявляєш собі? Це банально, але цього, можливо, ніхто не знав, тому що раніше цим не цікавився. Тому постійно потрібно удосконалюватись, і дай Бог, щоб ми постійно з Василем удосконалювались, бо нам це подобається. Таким чином ми допомагаємо людям. Знаєш, багато людей працюють за що? За те, щоб скусити бабло. От реально, вони там рекламують, я деколи заходжу до блогерів, випий оцей чай, похудай. Сам, напевно, ніколи його не пив, або сама, знаєш, але реально треба гроші заробити. І вона тоді каже, випий цей чай, похудай, і в тебе завтра все виросте або все пропаде. Ну, що тобі треба, то й буде, знаєш, рибка така золота. Тобто це такі візуальні легкі штуки, які наш мозок десь сприймає як простий шлях. Він, на жаль, приносить тільки дефекти в організм. Василь, ще одне запитання, давай так, ще два, ні, ще одне запитання, і ще відповімо на запитання, хто залишить у чаті, і будемо з тобою потихеньку завершувати. Я думаю, що ми принесли цінність трансляції, цінність людям, які подивляться в Ютубі, в Фейсбуці це відео, тому що багато людей десь потрапляли в ці помилки, інколи не знають, як вибратися. Чи можна на силовому тренінгу тренувати груди та спину одночасно? Або спину та ноги, щоб створити максимальний стрес? Якщо це йде, значить, мова про похудання, схуднення, і ми не говоримо про негативну фазу, тобто ми тоді розуміємо, що можна використовувати яку фазу, тобто об'ємно або статодинамічно. В цей момент ти можеш задіювати ноги, тобто це називається кругове тренування, де ти задіюєш руки, ноги, спину, груди і також дельти, там додаткові групи м'язів, які є стабілізатором. Це говорить тобі про одну просту штуку, друже, що ти маєш затратити якнайбільше калорій. Для схуднення це ідеально. Але ні в якому разі не робити це в негативній фазі, тому що перевиснаження принесе тобі заповільнення метаболізму, і в подальшому ти будеш відчувати себе ну просто ніяк. Ще важливо дуже зрозуміти одну штуку, друже. Коли ти, наприклад, йдеш на набір, ні в якому разі тобі не потрібно качати все підряд. Я деколи бачу, ми з Василем спостерігали, приходить чувак, він качає все. Ну, він реально хоче просто всі станки перемацати, помітити всі станки. Він отак бере, там, значить, грудні робить, чи деколи негативну фазу включає. Ну, він просто худенький. Дриж дрищом. Коли ти його питаєш, скільки ти вже ходиш, чоловічу, скільки ти тренуєшся, які в тебе цілі? Та хочу наростити, каже, не можу. Але він якби закрив очі так от, і нічого не слухає, просто нічого. А ми таким людям не допомагаємо, тому що вони не задають питання. Коли в людини виникає питання, вона тоді може прийти і бути відкрита до нового. А він качається довго, хоче отримати масонабір такий хороший, і в нього результату немає. Тому що негативна фаза, додаткові тренування, виснаження всіх груп м'язів за тренування, в нього тільки демотивація. На жаль, це так. Я хотів ще доповнити до цього, ну, то, що ти описав, то ці тренажери, я пам'ятаю, ну, років 10 тому, коли я себе, типу, ну, така ж сама фігня була, коли прийшов перший раз в спортзал, типу, ну, нічого про тренування не знаєш, типу, я дивлюся, блін, той класний тренажер, той класний, сидиш, коротше, 3 години в спортзалі, сидиш, коротше, всі тренажери з спортзалу з трудом тебе виносять, коротше, вже. Бо сам ти вийти вже не можеш, типу, і ти типу, йдеш додому, от все, все болить, коротше, значить ти качок, типу, реально. І ти ходиш, типу, ну, походив місяць часу, реально ніфіга толку ноль, типу. Ну, а дякувати Богу, що той розум через місяць часу до мене прийшов, типу, десь тренера, звернувся до тренера, типу, ну, ну, часом, ну, перейшло вже більш конструктивні тренування, тобто з тренером почав займатися, тобто, ну, якось прийшло. Але той розум, скажімо так, він до кожного приходить по-різному, тобто, комусь достатньо місяця, комусь пару років треба, щоб до нього дійшло. Тому не робіть моїх помилок і багатьох інших, типу, ну, не страдайте фігньою. Ну, не знаю, вкладайте якось, підходьте до розуму, до всього. Витрачених ваших ресурсів. Тебе щось перебило, Василь.
Ну, ми зрозуміли твій посил. Насправді рухатись потрібно і діяти в напрямку з експертами, це точно, і остаточно діяти. Наприклад, чому в мене експерт по маркетингу? Та мені здають питання, чого ти всюди там платиш? Та ну, я, по-перше, не всюди плачу, там є програми, за які я оплачую. Я кажу, тому що я хочу, щоб в мене могли клієнти там розраховувати через онлайн. Там я хочу, щоб в мене клієнти отримували ну реклама, яка не буде їх відштовхувати, навпаки, буде притягувати. Тобто, якби я не задіяв тоді, от Кравець Сергій, зразу така маленька йому рекламка, та якби я не хотів його задіювати, відповідно, я б не мав таких результатів, які маю зараз, саме по маркетингу. І тут в будь-якій ніші потрібно звертатись до експерта, тому що я, можливо, щось знаю у спорті, та? Але я не знаю багато речей у маркетингу, у підході, у тих всяких фішках. Не боятися просити когось про допомогу, навіть якщо вона буде платною, це, напевно, дуже сильна риса, яку в менталітеті в нашому дуже важко перебороти. Тому що люди, що в нас не звикли платити за послуги, за консультації, бо довкола було багато обманів на фоні того, що з'явився інтернет, тільки зараз це починає процвітати. Можливо, саме в цей момент вдалий ми будемо також корисні на цьому шляху. Ти знаєш, я ще хочу доповнити тенденція, що зараз, де хоч, ну, що я замітив для себе, що власне люди зараз почали розумніше підходити до тої справи, тобто вони почали цінувати свої свої ресурси, тобто свій час і свої зусилля, тобто вони власне починають більше користуватися платним контентом, власне, тобто платними послугами, що дає більший і більший ефект і більший результат. Ну, буду надіятися, що та тенденція буде далі тривати, тобто вона буде тільки збільшуватися. І тільки бажаю успіхів тим людям, хто з розумом підходить до виконання своїх поставлених цілей. Супер, я теж з розумом рекомендую всім відноситись. Добрий день, давайте напишіть ще, можливо, когось є якісь в чаті запитаннячка. Ми будемо з Василем підходити до завершення. Всім зразу хочу подякувати, що ви прийшли на це на наш такий міні-тренінг. Дякую, що ви взагалі відвідуєте такі тренінги по фітнес-трансформації, саме натуральні, де ми можемо рекомендувати вам ці техніки, які збережуть не тільки ваші об'єми м'язів, та, але додатково дадуть вам здоров'я. Тому що багато людей, які починають в нішу фітнесу заходити, вони переходять, на жаль, крайність і забувають про здоров'я. Вони хочуть швидких результатів. Ми знаємо, швидкі результати вони присутні, але не завжди тою ціною, яку ми готові заплатити. Поки що, я так розумію, запитань немає. Тебе, Василь, щось там вибило? Є запитання якісь? Ні, теж не бачу, вроді. Ну, або все зрозуміло, як то каже, мій вчитель казав, якщо немає запитань, то два варіанти. Либо все зрозуміло, либо нічого не зрозуміло. Ну, надіємося, що ми допомогли людям, надіємося, що вони цю інформацію засвоять. Якщо вони це будуть робити прямо зараз, активовувати ці дані, ті, що вони занотували собі, я сподіваюся, вони занотовували, тому що ті, хто занотували, вони багато чого візьмуть в свої трансляції. А я хочу подякувати всім, хто прийшов. Дякую тобі, Василь, що виділив час, прийшов до нас, поділився. Це дуже цінно для того, щоб кожен отримав повноцінне, таке безкоштовне відне мистецтво трансформації свого тіла завдяки тобі, завдяки твоїм рекомендаціям. Я дуже тобі дякую, дякую всім, хто прийшли. Ви молодці, ви реально круті люди, тому що ви трансформовуєте себе натурально і зберігаючи здоров'я. Я теж хочу всім подякувати, особливо тобі за запрошення. Хочу побажати всім результатів. Тобто, бажано короткі періоди часу, ставте цілі, досягайте їх разом з нами. Супер. Василь, я тебе ще тоді наберу зараз у WhatsApp, потрібно поговорити по клієнтах клубу сексуальних тіл. І ми тоді прощаємося зі всіма, переходимо в WhatsApp в приватну розмову. Па-па! Все, дуже хорошо. Успіхів!